Частина української кампанії з прикриття для створення вирішальних контрнаступальних операцій, саме так аналітики інституту вивчення війни називають удари сил оборони по мостах на окупованій території. В огляді зазначають, що українські війська завдали ударів по двох. Ключових автомобільних мостах уздовж критично важливих російських наземних ліній зв'язку, що з'єднують тимчасово окупований Крим і тимчасово окуповану Херсонську область. Відтак напередодні російські війська були змушені перенаправити дорожні рухи із коротших східних маршрутів на довші західні шляхи. При цьому російські джерела стверджують, що українські сили використовували крилаті ракети Стормшеду для нанесення обох ударів, хоча інститут поки що. Не бачив підтвердження того, що російські сили перехопили крилаті ракети Storm Shadow. Аналітики вказують, що такі удари спрямовані на створення умов для майбутніх вирішальних контрнаступальних операцій збройних сил України.